Вітаю вас, шановні друзі, і вітаю вас, шановний пане Сергію. Доброго дня, радий зустрічі. І слава Україні, звичайно. Безумовно, героям слава. Так, героям, серед яких, на моє власне переконання, і пан Сергій, бо Сергій Горбатюк, я маю представити, наразі є захисником, військовослужбовцем, захисником українців та України. І тому, і з величезною повагою, не тільки тому, бо я вважаю пана Сергія експертом з права, правником дуже знаним та, що дуже важливо, ну саме для мене, викликаючим довіру. Чия експертна думка особисто для мене дуже важлива. Сергій Горбатюк – це відомий український правник, екс-начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України. І сьогодні ми будемо з вами розмовляти, пане Сергію, про вашу думку щодо внутрішньої ситуації в судовому відомстві, в правоохоронній системі, бо ви є експертом, щодо закону мобілізації. Мені було б цікаво почути вашу думку про закон про мобілізацію як правника. І так само цікава ваша думка про події на фронті, бо все ж таки ви не тільки правник, а ще й військовий, ви наш захисник. І почнемо саме з цього, бо зараз ми спілкуємось в такий дуже складний момент, дуже складний. Коли наші партнери нас підводять, ми не отримуємо певної кількості снарядів, фінансування, яке дуже потрібно для фінансування наших військових, оборонних потреб. І відбувається відхід з Авдіївки, можливо, на цю мить вже навіть стався відхід з Авдіївки, який, дехто каже, треба було раніше робити. І багато бійців опинилися в жахливих умовах, скаржаться. Чому я... Це запитання дуже складне, неприємне, але я мушу його поставити, бо конкретні люди, конкретні бійці 110-ї бригади повідомляють про те, що, ну, наприклад, Джанго позивний, це людина, яка є військовий медик та молодший сержант, повідомила, що їх кинули, керівництво їх кинуло, не забезпечило їм відхід, і вони опинилися просто залишені помирати, так він сказав. Таке відео є, люди ж це бачать. Якщо ми будемо ігнорувати цю новину, то це буде негарно. Далі ще одна людина, теж відома людина, на прізвище та ім'я Віктор Біляк, каже, що їм дали наказ залишати поранених. Це виглядає, як мені здається, як натяк на можливі військові злочини, чи може порушення якісь. Як би ви на це відповіли? Бо я чую від солдат, від цих людей, які найбільшу ціну сплачують, тобто рядових бійців, що іноді керівництво їх не шкодує, але ніколи не буває за це покарне. Чи це справедлива думка, чи ви стикалися з такими випадками, і що в цій ситуації можна робити, як цьому завадити, як сприяти тому, щоб базове право людей, право на життя не порушувалось керівництвом, навіть якщо це війна. Я не вважаю, що війна має все списати. Безумовно, безумовно, життя військовослужбовців має бути в пріоритеті. Командування, командирів і нижчого рівня, і вищого, і заяви такі звучать, зокрема, рішення про вивід з Авдіївки і головнокомандувачем, і верховним головнокомандувачем було прокоментовано саме таким чином. Це необхідність збереження життів військовослужбовців. Але чи завжди слова відповідають реальним діям? На жаль, дійсно, ні. І кожен випадок мав би досліджуватись. От що в першу чергу мало би бути. Мало би бути і правоохоронна система працювати, і внутрішні розслідування. Ну, наскільки моє бачення, то у нас практично відсутні в Збройних силах така, як методика, підхід НАТО до розбору проведених операцій. Тобто це робиться як для після кожної якоїсь чи наступу, чи оборони. Проводиться дослідження, тобто успішності, неуспішності, щоб висновки на майбутнє робитися, але в таких випадках і можуть робитися висновки стосовно того, чи наскільки можливо було уникнути втрат
втрат військовослужбовців. Тобто і за результатами такого аналізу відповідно ставити питання про притягнення, притягнення винних до відповідальності, направлення матеріалів до правоохоронних органів. Тому що дійсно є війна, є на початку війни прийнято зміни в законодавство про те, що командири не несуть відповідальність за рішення, прийняті в умовах бойових дій, які призвели до втрат особового складу, якщо це рішення приймалося в умовах виправданого ризику. Тобто зрозуміло, що війна несе жертви і без цього ну ніяк не відбудеться, але цей ризик має бути виправданим. Тобто якщо ми говоримо про те, що загинула якась кількість людей, хай це там звучить цинічно, тому що кожна людина це для когось всесвіт, але завдяки загибелі там невеликій кількості вдалося спасти батальйон чи більший підрозділ, то закон дозволяє, знімає відповідальність з командування, але не знімає він взагалі. Тобто питання дійсно реагування і прийняття рішень командирами на те, щоб мінімізувати такі втрати, воно дійсно пов'язано з тим, наскільки вони відчувають чи відчуватимуть загрозу бути притягнутим до відповідальності і щонайменше бути знятим з посади. Знову ж не оцінюючи безпосередньо те, з чим я стикаюся, а ми говоримо про говорити загалом про ситуацію, в тому числі з новин, ми не чуємо, да? Тобто є з повідомлень громадян, з повідомлень бійців, їхніх родичів, ми чуємо багато ситуацій, де дійсно виглядає таким чином, що бійці кинуті на призволяще, чи не вжито достатніх заходів, чи кинуті в бій без достатньої підтримки і так далі, що призводить до жертв, але ми не чуємо наслідків цих таких моментів. Тобто мається на увазі, так, військовий час передбачає, що більша частина інформації про операції, про задіяних людей, вона не повинна розголошуватись, ми не повинні давати ворогу ніяких додаткових інформаційних можливостей. Але ми не чуємо загалом про прийняті рішення про те, що той чи інший командир, командувач був притягнутий, був знятий з посади саме за якісь і провали безпосередньо, але і, зокрема, за невиправдані кількість жертв, які були під час тих чи інших подій. Ми можемо спостерігати про те, що йде, відбувається якась ротація, тобто з одного місця перекинули на інше місце. Можна припускати, догадувати, що да, це можливо якесь є покарання, але на жаль, цього ніхто не озвучує, і така присутня в суспільстві така відчуття того, що ніхто не реагує на такі порушення. Ну і ми практично і не чуємо кримінальних справ, які би говорили про те, що про порушених, які би розслідували такі моменти. Допустимо, тільки через величезний там проміжок часу було зареєстровано провадження там по Херсонській області, да, там, по розмінуванню. Але ну, таке враження, що воно було зареєстровано виключно для того, щоб зняти якусь суспільну напругу та потягати там на допити когось, можливо, більш неугодно, але не для досягнення результату. От. Тому, підсумовуючи, хотів би сказати, що так, кожен, дійсно, жертви, на жаль, війні є, але кожен випадок таких жертв, які має ознаки невиправданих, він має розслідуватись. Тобто він спочатку має здаватись йому оцінка безпосередньо командуванням, вищим командуванням,
А вже при наявності фактів того, що це було і з ознаками злочину, такі матеріали повинні передаватися до Державного бюро розслідувань, які би мали приймати рішення розслідувати ці справи. Хоча, на моє переконання, ДБР зараз не є дієвим органом, він є фактично ручним органом того ж самого Татарова. Тобто вони, якщо брати резонансні якісь моменти, то вони лише за вказівкою це діють. Вони навіть не можуть забезпечити розслідування справ про самовільне залишення частини чи дезертирство. У нас, наприклад, є 4 випадки з початку 2023 року. Вони не можуть зареєструвати кримінальне. Не хочуть, не можуть, не здатні зареєструвати кримінальне провадження про те, що люди вчетверо втекли. Ми вже 5, напевно, чи 7 нагадувань надіслали і скарг. А віз і нині там. Тобто при такому відношенні до своїх обов'язків складно очікувати, що вони дійсно здатні приймати незалежні, незаангажовані рішення стосовно саме дій на фронті. Тому що навіть за цей весь час у нас жоден працівник ДБР не приїздив, допустимо. Я не чув, що були десь поряд там з передовою. І, в принципі, така ж сама ситуація із ВСП. Це дуже велика рідкість про те, що вони завітали сюди. А і саме існування мала би бути, ця військова служба правопорядку мала би бути зовсім інакшою. Тобто з процесуальними повноваженнями, щоб могли дійсно безпосередньо в районах ведення бойових дій проводити там слідчі дії. Але, на жаль, в них таких повноважень нема. Законопроект про військову поліцію десь знаходиться глибоко, далеко там в Верховній Раді і не приймається. І тому маємо таку ситуацію, що фактично на передовій нікому розслідувати ті чи інші ситуації, коли ми маємо повідомлення про велику кількість втрат, які мають ознаки таких, що не мали би бути. Але повторю, що дійсно без втрат, на жаль, війна ця не відбудеться. І військова прокуратура колись була, а зараз її немає, так? Так. Органи військової юстиції, так дійсно, вони мали би бути і існувати, і працювати наповну. На сьогоднішній день є військова прокуратура, управління, відділи там, в Генеральній прокуратурі і, відповідно, спеціалізовані прокуратури цивільні, територіальні. Відповідно, території оперативних командувань, але це не військові, і в них обмежені повноваження, і по їхній роботі також не видно, що вони дійсно хочуть і бажають здійснювати належний нагляд за тим самим Державним бюро розслідувань. Мені таке враження складається, тому що скарги теж пише в прокуратуру, що відреагуйте, ДБР не працює. Немає жодної реакції, вони просто пересилають скарги і ніяк на це не реагують, на жаль. Ну це ж не сприяє ефективності, мені здається, навіть нашого війська, бо ну це демотивує. Ну це ж просто демотивує. Тому люди і не хочуть мобілізуватися. Я правильно почула, що тільки ДБР, це виключно його парафія, займатися такими теоретично військовими злочинами командирів, які не шкодують солдатів. Так, це парафія ДБР і підлітні саме військові злочини. От єдине, що якщо є корупційні, які високопосадовці військові або значні суми, то тоді це стає підслідністю Національного антикорупційного бюро. А так, якщо це вузько саме військові злочини, то це підслідність ДБР. Так, на жаль. Яка ваша думка щодо закону про мобілізацію? Від військових я постійно чую, що він не зараз потрібен, а ще півроку тому був потрібен, але досі його немає, мобілізація, ну майже вона
Ну, не так проводиться, як треба, і люди незадоволені і не хочуть воювати з тих причин, про які ми щойно говорили, і ще з тих причин, що, наприклад, такий екс-радник Єрмака Арестович вільно виїздив за допомогою, якщо не помиляюсь, ГУР, та гуляє по Монте-Карло, звідки ображає українців, розповідаючи, що він руський, і там різні те, що неможливо навіть в етері повторювати його цитати, як він повідомляє, що на громадську думку він клав там, так би мовити. Так от, ця людина, вона не підлягає мобілізації чомусь, вона вільно виїздить за кордон. А звичайні люди, в яких немає грошей, вони мають йти боронити державу. Це ж несправедливо. Тому запитання до вас ще не тільки як до правника, а до людини, яка завжди відрізнялася своїм прагненням до справедливості. Як би мав виглядати справедливий закон про мобілізацію і взагалі мобілізація, на вашу думку, якщо знає? Ну, тут так би з двох сторін на це питання подивитися. Дійсно, є проблематика з мобілізацією. Дійсно, величезна кількість військовослужбовців, які отже, 2 роки будуть виконують обов'язки на передовій, і гинуть, і стають інвалідами. Вони дійсно мають бути на якомусь етапі замінені, тобто а на сьогоднішній день підтримані новобранцями, в тому плані, щоб щонайменше відбувалися ротації і відпочинок. От. А є дійсно проблема. Ми бачимо, що постійні повідомлення про те, що незаконне перетинання кордону. Дивився недавно дослідження, що за 23-24 рік десь приблизно на 200 тисяч збільшилася кількість на тих, хто навчаються в вищих навчальних закладах, не просто від середньої кількості, яка була там в 20-21 роках. І одружуються да, на жінках-інвалідах, і на пенсіонерах, і так далі. Тобто велика кількість дійсно намагається всіляким, да, всіляко ухилитися. Тобто є ця проблема. І якщо ми бачимо таке, що люди навіть йдуть на злочини і намагаються всіляким чином ухилитися, на те дійсно має бути, на це має бути реакція, на це має бути покарання. Але треба зазначити, що є проблематика дійсно і зі сторони самої мобілізації, яка дійсно підштовхує в багатьох випадках людей до того, щоб, ну, у всякому разі лякає і лякає в першу чергу невизначеність, лякає в першу чергу картинки, які показують, як представники військкоматів ловлять людей. І на моє переконання, що дійсно є да, частина людей, які за будь-яку ціну вони не хочуть нести, і вони для себе прийняли рішення, що вони будуть тікати, і їх, до них треба жорсткі там заходи застосовувати. Але знову ж таки, найбільша частина це тих, хто на яких не створені умови для того, щоб їхнє бажання, скажімо, захищати, було реалізовано. В першу чергу бояться невизначеності, бояться того, що величезна кількість повідомлень про те, що кидають як м'ясо військовослужбовців, і вони гинуть. І більшість розуміють, що рано чи пізно і загалом треба йти захищати державу. Єдине, хочуть, щоб були хоч якісь гарантії того, що вони не будуть використані до того часу, як вони навчаться хоч чомусь, хоч зрозуміють, що таке війна, що таке участь у бойових діях, щоб вони мали хоч якусь підтримку. І такий кричущий момент, тобто у нас оголошують про співпрацю з платформами по найму, там і LobbyX, і Work, і OLX, Міністерство оборони укладає, то у нас готують закон про внесення змін до закону про мобілізацію, але у нас ось уже, напевно,
з того часу, да, вже більше ніж півроку, як з того часу, як прийняли зміни про те, що і правильні зміни про те, що кожен військовослужбовець не може попасти на передову, якщо він не пройшов навчання, базовий курс навчання щонайменше місяць, то у нас дійсно при призові направляють тих, хто не має досвіду, у навчальні військові навчальні заклади, навчальні центри. Але тут така складається ситуація, що значна кількість людей, розуміючи, що будуть призвані, вони починають шукати своїх знайомих, друзів, які служать, і які їм розказують про те, що ми там, ну, маємо досвід, і ми, йди до нас, ми тобі допоможемо призвичайтись, ми тебе на певному етапі не будемо кидати на якусь складні операції, ти навчишся, ти зрозумієш, ми тобі допоможемо, і вони готові йти. Але пишеться там листи, запити до військкоматів і військовими частинами, і військкомати їх призивають, направляють навчальні центри. А після навчальні центри за вказівкою зверху розподіляють в будь-які інші місця, тільки не всю частину. Причому, ну, це дуже-дуже сильно демотивує людей, і ми так особисто, наша частина трьох людей втратила, тобто вони реально будуть розказувати всім іншим, не вірте цим військовослужбовцям, не йдіть, втікайте, тому що вони обманюють, тому що вони не виконують те, що обіцяють. І найгірше те, що, допустимо, я особисто тим займався, коли цих трьох ми втратили, і дзвонив там військомати, обзвонював ОК «Північ», доходив до там вищих чинів, які відповідають за мобілізацію, до нашого корпусу, там, де ми знаходимося. І вони знають про цю проблему, да. Вони знають проблему, знають, що це погано. Я кажу, давайте щось будемо робити, давайте будемо змінювати. Дійсно, хай навчання проходять, але якщо він його бере до себе військова частина, то він має попасти в ту частину. Та ми розуміємо, але ми це вирішити не можемо. Ну так я чого ж не можете? Ви ж на цьому місці, ваше завдання – мобілізація. Тобто проблема є, розуміють, наверх не доповідають, самі її не вирішують. І фактично я так по ЗМІ і по змінам в цей законопроект, я не бачу, що хто-небудь це питання взагалі піднімає. І це одна із багатьох проблем мобілізації, яку намагаються вирішити саме шляхом залякування, саме шляхом репресивним, тобто обмежень і так далі, тому подібне. Певний набір цих він має бути тут безумовно, тобто впливу на те, хто протиправно уникає мобілізації. Але головне завдання саме мобілізувати тих, хто дійсно розуміє і що треба йти, але не впевнений і боїться невизначеності, невідомості. Тобто треба саме цих людей донести, довести можливість служити там, де йому забезпечить хоч перший навчання, захист до того, поки він не зможе повноцінно виконувати, мати набір знань, навичок і виконувати свої обов'язки повноцінно. Це, на моє переконання, набагато покращить ситуацію і збільшить кількість людей, які будуть йти служити. А в тому числі, повертаючись і до першого питання, це би допомагало також мобілізовувати. Саме психологічний вплив, це в тому числі і повідомлення про те, що є реакція там від вищого командування, є реакція і покарання на тих випадках, де дійсно доведено, що командир призвів до втрат абсолютно необґрунтованих, і він поніс за це покарання, і люди бачать про те, що у українській армії не на словах, а на ділі цінують кожного військовослужбовця, і у випадках, коли це не так, то є відповідна реакція, відповідне покарання. Тобто
Тут, як і в будь-якому питанні, не дивлячись, звичайно, що воєнний час диктує свої умови, і якщо ситуація погіршується, то треба змушені вживати якихось жорстких заходів щодо мобілізації, але тут якраз питання здорового балансу, тобто, щоб створити умови і таку, якби, переконання для людей, які хочуть, але сумніваються, от, і забезпечити їм можливість попасти в ті підрозділи, які, де їх беруть, де їх готові підтримати. І баланс того, що реакція на тих, хто протиправно намагається уникнути. От, тому якраз законопроект, він з перекосом саме в сторону, скажімо, реагування, покарання тих, хто уникає. А тих самих змін саме в мотивуванні, їх не вбачається. І ну, тут важливо це донести, саме я ж кажу, цю проблему, яку... І в чому вона не вирішується, проблема попадання в саме той підрозділ, який вибрав, тому що це система хиби, вади всієї державної системи. І, зокрема, в Збройних силах України. Тобто це відсутність, це небажання будь-якої ініціативи, там такі якби середні ланки, які наближені до вищого командування. Тобто виконуй те, що тобі там кажуть зверху, і нічого нового не ініціюй. І не вносить ніякої проблематики. І тоді ти залишишся на своєму місці, і тебе проблем не буде. Тому що якщо ти ініціюєш, на тебе покладуть виконання цієї обов'язки, а потім тебе ще і покарають за те, що ти з чимось не справився, тому що система дуже важко зрушує з місця. І тому у нас і звільнення. Можливо, я вже трошечки довго відповідь даю, але у нас із звільнення, коли ми говоримо про проблеми військкоматів, то у нас відбулося звільнення там усіх керівників обласних військкоматів. На фоні корупції, на фоні якихось порушень, суспільство це сприймає на ура. Але для держави, для вирішення проблем і мобілізації це абсолютний мінус. Чому? Тому що мають бути так чітко звільнені ті, хто дійсно і кримінальні справи, і є ознаки корупції, та є безпосередні там порушення прав, там десь тримання, затримання, тримання там без жодних правових підстав там тижнями буде. А для інших, тобто цей процес звільнення з посади, абсолютно не визначено, за що вас звільняють, які недоліки ви вчинили, за що вас звільняють. І це призводить до того, що наступні, ті, хто їх змінюють, вони для себе роблять висновок. Вони, по-перше, не знають, що треба покращувати, да? Але для себе роблять висновок, що ти в будь-який момент можеш бути безпідставно знятий з цієї посади, без пояснення причин, тільки тому, що там в іншій області хтось взяв великого хабара, і це впливає на все суспільство в Україні. Тому висновок який? А, перше, сидіти тихенько, да? Б, домовлятися з тими, хто приймає рішення про звільнення. Але аж ніяк не думати не над покращенням мобілізації в своєму районі чи загалом в країні. Тобто я ж повторю, що я, намагаючись вирішити питання з тим, щоб мобілізовані бійці попали до нас, я обзвонив там з десяток людей. І ну, я ні в кого не, ну, із вищого командування, так, середньої ланки вищого командування, я ні в кого не відчув ну, ні на йоту бажання змінити щось. Тобто, да, не розумію, в мене недостатньо повноважень, я вас почув, я розумію. Я відразу там готую рапорт, подаю вищому командуванню. Цю проблему треба вирішити. Ні, ці всі розмови закінчуються тим, що дякую, я вас почув, але ви займаєте мій час. Все, до побачення. Угу. А проблематика... Не вдалося цих хлопців до вас все ж таки повернути? Не вдалося? Ні, не вдалося. Не вдалося, на жаль.
От, і на сьогоднішній день теж це існує проблема, тому що навіть от контакти з цими платформами, тобто вони пишуть, що і рекламують себе про те, що ми вам підберемо і ми підкажемо, як попасти до вас в частину. Не контактував, і вони кажуть, що деякі командири обходять діючі нормативні акти з тим, щоб ці бійці попадали до них в частину. Тобто, щоб ви розуміли, на всіх рівнях рекламується укладення договорів Міноборони з цими платформами, важливість мобілізації, важливість, а ситуація складається таким чином, що командири мають порушувати якісь норми інструкції, та, щоб людина, яка хоче служити, не втікає, щоб вона попала саме до нього підрозділ. Абсолютний маразм. І найгірше, що я повторюсь, новий закон, він також не реагує. Ну, не ніяких стосовно цього не дає пропозицій щодо покращення. Така, на жаль, ситуація. Це не тільки демотивує людей йти воювати, але це говорить про те, на мою думку, суб'єктивно, що армія, принаймні в цьому питанні, залишається радянською і не відповідає жодним стандартам НАТО, про які ми говоримо. Наприклад, ви казали, що треба розслідування проводити, їх не проводиться, коли є така підозра, що... На жаль, головне... Просто радянщина. Один із таких недоліків, можна назвати і радянщину, який я для себе теж зробив, про те, що, скажімо так, образно, верхи не чують низів і не намагаються почути. Ти дурак. Не намагаються, да, почути, тобто, ну, я не бачу за весь час там служби, щоб, допустимо, зверху, з вищого командування цікавились проблематикою. Цікавились проблематикою, це перше, а ще друге важливе, цікавилися якимись позитивними напрацюваннями. Тобто про те, що ось є успіхи, ось є якась позитивна робота, щоб хтось хоч приїхав, да, щоб хтось написали, ну, і листи, щоб були. Навпаки, тобто ми пропонуємо удосконалення, ми пишемо листи, і вони просто зникають. Найгірше те, що зверху ніхто навіть не вважає, хто там розглядає ці листи, за те, щоб відповісти. Ми просто навіть не знаємо результати розгляду. Ще, допустимо, ми щось пропонуємо, нам приходить у відповідь, вам відмовлено, тому що. Там не на часі, ви не, щось не розібралися, недостатньо грошей, або ми запланували, або, ну, хоча б розуміння того, як ця проблема, чи буде вирішена, чи не буде вирішена, немає. Таких десятки там звернень, тобто люди, які дійсно, наприклад, хочуть щось удосконалити, щось покращити, щось пишуть такі звернення, і, на жаль, нічого не відбувається. Немає відповіді навіть, я ж повторюсь, немає взагалі зв'язку щодо обміну проблематикою, і її, ну, зверху не цікавляться цим донизу. Тобто, і це дійсно, ну, та радянщина, яка чомусь не виживається. Але можна знову ж таки пояснити те, що я сказав, принципи підходу у всіх там державних органах. Це принципи не проявляти ініціативу, сидіти тихо, виконувати те, що тобі кажуть зверху. У нас ще така складається теж парадоксальна ситуація, що у нас військовослужбовці достукуються до вищого керівництва через волонтерів. Через волонтерів, які мають вплив через, якби, через своїх і підписників і так далі. Тобто, Виникає якась проблема, доноситься до волонтерів, він або просто, чи вона розганяє цю тему, або вже на сьогоднішньому етапі, враховуючи їхні контакти, або доносить в високі кабінети. Тобто, щоб розуміли, то всередині глухо, можна тільки отак от зовні через сторонніх людей, яких слухає
або слухає, дослухається, або боїться реакції суспільства, і тоді вище керівництво починає якісь зміни вносити. Зокрема, і той самий війська безпілотних літальних апаратів. Тобто, тому що, якщо говорити, то перший лист ми писали ще про те, що дайте нам введіть відділення БПЛА ще влітку 22-го року ми писали. Маєте на увазі як окремий підрозділ, да? Ну, всередині нашої частини, тобто як окремий відділ, ну, умовно кажучи, так як група там бійців операторів безпілотних літальних апаратів з командиром, щоб це розвивати. Тобто, ну і я теж читаю ЗМІ, що ті, хто знали про важливість цих БПЛА, також ставили питання, це ще, ну, ось недавно читав Ігоря Луценка про те, що теж він пише про те, що він влітку десь 22-го, перші там пропозиції були про те, що важливо саме розвивати напрямок БПЛА. Але висновок про те, що знову ж це почалося саме тому, що тиск суспільства, тобто тиск тих самих відомих людей, відомих волонтерів, які але не питання з отримувати інформацію від своїх же підлеглих військових частин. Тому що, допустимо, не питаючись у нас там були, і це не тільки в нас, а поводили на початку минулого року замість стрільців створили стрільці-оператори, то типу оператори дронів. Ну, тобто в кожному підрозділі. Ну, це абсолютно рішення виключно для того, щоб відзвітуватися про те, що ми щось зробили. Тому що підрозділ має зовсім інші функції, і просто назвавши бійця іншою назвою, без, мовно кажучи, підтримки, без керівництва, без того, щоб цей підрозділ, там величезна кількість моментів, пов'язаних з діяльністю БПЛА, потрібна, і просто назвати підрозділі стрільця-стрільцем оператором, це тільки для того, щоб відчитатися, що ми якісь внесли зміни, і от уже зараз там щось запрацює на ура. Але не намагання насправді вирішити проблему. От, ну, будемо сподіватися, що зараз це рішення про створення військ БПЛА, хоча знову ж таки не видно про те, що це буде швидкий процес. Тобто спочатку це пропозиції мають надати там Рада національної безпеки і оборони, далі відреагувати на ці пропозиції і так далі. А війна йде щодня, і всі прекрасно розуміють, наскільки важливо зараз застосування дронів, наскільки важливо, щоб підрозділи, які їх застосовують, тобто, щоб вони функціонували, мали підтримку, мали забезпечення і так далі. Тобто вже сьогодні, не тоді, коли будуть створені ці війська. Ось це ви маєте на увазі, що 6 лютого Зеленський підписав указ про створення нового роду сил у ЗСУ, сил безпілотних систем. Що це нібито реакція на цю пропозицію від знизу, яка лунала вже більше року, але ви поки що не відчули, що щось змінилося, правильно розумію? Ні, так не могли відчути, тому що там в указі написано завдання Раді національної безпеки і оборони та Міністерства оборони надати пропозиції. Про те, що як воно має існувати. Тобто, так, рішення про те, що вони мають бути, воно є, але в якому вигляді, в якій формі, в якій кількості, з яким там забезпеченням, тобто це ще на етапі пропрацювання. Ну, у всякому разі так сформульовано. Тому, звичайно, що відчути це неможливо. Зараз світло вимкнеться на пару секунд. Тому зараз, можливо, поставимо крапку в цій частині і повернемось до розмови в наступній частині, бо маємо ще обговорити велику купу запитань, зокрема, що стосується стану правоохоронної системи та гучних резонансних кримінальних справ.
Тому зараз ми попрощаємось, а потім продовжимо розмову. Шановні друзі, дякую, хто додивився. Сергій Горбатюк – це український правник, екс-начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України та зараз військовослужбовець, захисник нашої держави, за що ми всі, звичайно, пану Сергію дуже вдячні. До зустрічі, не прощаюсь.